Крематорій у Дніпрі може з'явитися через 2,5 роки, зазначає заступник міського голови Михайло Лисенко. Рішення про його зведення вже прийняли. За словами посадовця, вільних місць на традиційних кладовищах вистачить на 4 роки. У Дніпрі діючих лише 2 – Діївське та Краснопільське. Будувати будуть, спираючись на досвід європейських країн. Михайло Лисенко підкреслив, що завдяки реагентам, які будуть додаватися у фільтри крематорію, викиди з нього будуть дорівнювати нулю. Розташують його за Запорізьким кладовищем. До найближчого будинку крематорій відділить відстань у кілометр. В настоящий момент ми зготовляємо проєкт по будівництву крематорія, який буде розположений за територією Запорізького кладбища. Це на перекрестке вулиці Аеропортовська і Яснополянська. Охоронна зона складає 500 метрів по совєтським требованням, навіть тепер вже по українським требованням. У нас буде охоронна зона 1035 метрів. Я думаю, якщо ми завершимо проєктування в январі місяці, я думаю, к будівництву, якщо не буде ніяких складностей, я думаю, ми зможемо приступити весною 2019 року. Сроки будівництва, я думаю, десь там 1,5 роки.